Жіноча енергетика, щирість та відкрите серце – це те, що об'єднує чарівних мешканок Софіївської громади. А ще бажання допомогти, огорнути увагою і затишком рідної домівки тих, хто вдень і вночі боронить від ворога рідну землю. В одному з таких волонтерських центрів побувала і наша знімальна група. Ті, хто залишаються у тилу, але не осторонь. Саме так можна описати цих софіянок, які з перших днів повномасштабного воєнного вторгнення РФ в Україну власними силами створили волонтерський центр. Ті, заради кого вони працюють, назвали їх ніжно – квіточки. Багато дівчат зібралося. І такі всі гарні, красиві, молоді, перспективні. Ну, всі у нас сильні жінки. Для створення волонтерського осередку пані Вікторія без жодних вагань виділила власну квартиру, в якій організували справжнє виробництво тушкованки, сухого борщу, консервації, випічки та інших смаколиків. Потім сало ми засолюємо, чого ми беремо цільну свиню. Нам вигодно брати цільну свиню, тому що з неї у нас, в принципі, нічого не остається. Ми і сало виробляємо, і тушонки виробляємо із свинини. І тепер кров'янка у нас є, тобто це все не викидається. Потім паштети робимо такі. І ще у нас сушене м'ясо. Це люди гроші приносять, хто гроші, хто продукти. І ну, обладнання – це у нас 14-го року вакууматор стоїть. Пакети ми закупляємо, тому що без цієї упаковки ну, воно не перенесе оцю дороги. Так ось нам приносять огірки, ми теж робимо отакі огірки і так само так пакуємо. От, як кабачки приносять, робимо ікру таку. Наші сушарки, да, вони на сьогоднішній, ну, тобто, вечором ми їх загрузили, зараз вони висохли. Це капуста, яка йде для сушеного борщу. Це морква. Кожен овоч сушиться при определеній температурі. Морква, зелень, лавровий лист, душистий перець, буряк ось його, трошечки видно його, капуста, картопля. Сушена цибуля, все, що треба до складу борщу, плюс томатна паста. На 5-8 літрів окропу висипається суміш, окрім томатної пасти. Томатну пасту ми також кладемо. Кип'ятиться 10-15 хвилин і борщ готовий. А починали все із 7 отаких маленьких сушарок, отаких ось. Було у нас одразу отакі 7 маленьких сушарок. А далі пішло. Дівчата кажуть, якби не згуртованість місцевих, нічого б не вийшло. Щодня до їхнього волонтерського центру приходять мешканці та пропонують допомогу. Хтось фінансово, хтось фізично. Дехто приносить харчові продукти та необхідний посуд. Неважливо, хто і скільки приніс. Все переробляють на потреби бійців. Потреба завжди є. Потреба в капусті, бо вона дуже дорога. В овочах в основному потреба, в м'ясі потреба, ну, в грошах, тому що ми багато що закупляємо. Ми закупляємо от для меда отаку упаковочку. Ми купляємо, бо це дуже зручно. Це військовий положив в рюкзак і завжди під рукою можна перекус зробити якийсь. От. Тим більше це вітаміни натуральні. Отакі пакети ми закупляємо. Отакі пакети, тільки більші, ми зараз замовили, оце вони йдуть, це буде під тушонку. Це тонкий, а це буде він уже плотний, і туди буде влазити півлітрова банка тушонки. От, отакі відеречка нам дуже потреба в них, це дуже дорого коштує. Отакі відеречка. Ну і хотілося б, звісно, щоб до нас залучилися якісь люди, які б могли нам надати якусь допомогу. Тому що у нас завжди є потреба. Люди є, які працюють, ми готові вложити свій труд, працювати і допомагати військовим. А фінансово, звісно, нам би підтримку, ми б не відказались. Окрім збору та приготування харчових наборів, квіточки шиють амуніцію для наших захисників. Бронежилети зимового зразка, літнього зразка, підсумки під рожки автоматів, під гранати, сумки медичні, підсумки, пояси, РПС, ну так само хлопці, які там найзручніші, вони зразок просто на фото, а ми вже далі. Лекала взяли базові,
зимового бронежилета взяли в Кривоморозі в ательє, а далі розробляли вже і літні варіанти, і підсумки, і аптечки. Це вже було з тих зразків, які ми отримували з готових речей, скажімо так, з гуманітарки. Уже дивилися, які там нюанси, що хлопці на їх прохання щось удосконалювали. Ну, моя професія така, і дуже легше жити з цим, що ти можеш допомогти і бути корисним. Ну, мабуть, це спасає персонально кожну людину, думаю, тут із нас. Серед дівчат існує вже налагоджений план транспортування продуктів та амуніції для наших військових. В основному всі шляхи були заблоковані. І вийшло так, що у нас дівчатки, які з нами співпрацюють, вони працюють на заправці ВОГ. Це Альона і Інна. І так вийшло, що через дівчат їдуть всі колони, всі військові. І ми почали, спочатку ідея була кормити їх безкоштовно. Тобто виготовляли пиріжки, школа пече, садики печуть, дівчата, які працюють на ВОГ, дівчатки, які у нас працюють, теж печуть пиріжки. І ми почали кормити військових. Ну, немає щастя. Не наших хлопців. Всі військові, всі наші. Ну, ми не можемо тільки софіївських снабжати. І виникла така ідея, що так, як зараз всі наші, ми будемо по потребі. Їдуть військові, ми питаємо, куди вони їдуть, і передаємо, прямо на машини садимо продукцію свою. Військові пишуть нам на Viber, знають наші контакти, і ми стараємося там посилочками чимось підтримати. У будь-якому жіночому колективі потрібні мужність та сміливість, тож без чоловічої сили не обійтись. Чоловіки допомагають вантажити автівки, переносити важкі речі та, що найголовніше, самостійно відвозять гуманітарну допомогу на передову. Мабуть, кожному страшно. Ну, а що, треба робити роботу свою. У кожної людини зі здоровим глуздом не виникає питань про допомогу, тому що Україна у нас тільки одна, а, напевно, в першу чергу це допомога нашим воїнам, які захищають нас. Ну, так як я не можу захищати на передовій, я вирішив так. Спочатку мене запрошували там від Софіївської АТГ, від автомагістраль Південь, я возив броніки, возив продукти і все. А потім питання само собою вирішилося, що буду перевозити, що можу, на передову. У хлопців настрій дуже бойовий, зустрічають вони завжди радісно. За фінансову складову та збір коштів у волонтерській команді відповідає пані Оксана. Саме вона створює довірчу атмосферу, тож усі софіяни точно знають, куди йдуть кошти та направляється гуманітарна допомога. Я офіцер за званням майор. Моя професія така, що ми виконуємо покарання, не пов'язані з позбавленням волі. І долею так вийшло, що спочатку війни якось закрутилось, завертілось, і я стала волонтером. Дівчатка говорять, у нас не вистачає овочів, збираємо або овочі, або кошти на овочі. Не вистачає на воєнну амуніцію коштів, збираємо кошти. Так вийшло, що мене багато людей знає в районі. Свій авторитет я заробляла 11 років, а можливо і більше, тому зараз авторитет працює на мене. Люди довіряють, люди йдуть на мене, на квіточок, вони нам довіряють, вони у нас вірять, і дуже, що дуже хотілося сказати, що я пишаюсь тим, що в нашій країні наскільки багато добрих людей, довірливих людей, і ми постійно вдячні, ми готові вклонятися, обіймати, цілувати за цю довіру. Людська довіра – це для нас дуже велика честь, я б сказала так. І також і моєю честю, і дівчаток честю є допомагати своїй країні, своєму народу. У громаді квіточок знають усі. Своїм прикладом вони надихають інших софіян. До їхньої справи долучилася і громадська організація «Соціальна допомога вдома», яка існує понад 25 років та спеціалізується на допомозі людям похилого віку. Тепер у нас як традиція. Ми кожної середи приходимо до квіточок і допомагаємо, як можемо. Дівчата всі трудолюбиві, з великими серцями. І наразі багато вимушених переселенців, багато літніх людей, які потребують. І звертаються, і ми допомагаємо, чим зможемо. Лише об'єднавшись, українці наближають перемогу. Адже разом ми сильні і ми непереможні. Маргарита Сопельняк, Євген Куденцов. Новини Д1.